Всім привіт! З вами I Love Create School, і в цьому відеоуроці ми будемо в'язати таку величезну сумку шопер з рафії металік від Shikimiki Studio. Нам знадобиться два моточки ось такої рафійки. Можна взяти один колір, можна двохкольорову, як у мене. І також за бажанням ви можете взяти такі тримачі для ручок або інші тримачі, щоб якось доповнити образ сумки. В моточку у нас 420 метрів 250 грамів. Якщо у мене пішло золотистої ниточки десь трошечки більше, ніж пів моточка, чорної цілий моток пішов. Якщо ви будете використовувати іншу рафію, наприклад, там іспі, то орієнтуйтеся, щоб взяти два моточки основного кольору, такого, наприклад, як чорний, і один моточок вам вистачить допоміжного кольору. Але ця рафійка дуже класно тримає форму, і сумка така, бачите, вона просто, денце не гнеться, дуже сильно вона тримає форму і прикольно виглядає. В'язати можна гачком 3 або 3,5 мм, як вам зручніше. Починати ми будемо з основи сумки. Нам треба зв'язати два величезних бабусиних квадрата. Якщо ви в'яжете в одну ниточку, в одному кольорі, то починаєте цим кольором. Якщо в два кольори, визначаєте, який колір у вас допоміжний, наприклад, як золотистий в моїй сумці. В цій сумці буде допоміжний ось цей мультиколор. І тому я починаю саме з нього. Перші два рядочки у мене будуть цим кольором. Змінювати колір можна кожні два ряди або кожен наступний ряд, тоді вона буде така більш різнокольорова. Мені подобається саме, коли кожні два ряди змінюється колір, тому ми дістаємо хвостик, шукаємо його і починаємо в'язати. Ниточка достатньо жорстка, тому якщо вам буде натирати пальці, то ось тут можна заклеїти пластирем. Ось тут і ось тут. Я вже на чорній сумці звикла до жорсткості, тому мені так нормально. Робимо першу петлю, перекручуємо короткий хвостик у нас попереду, довгий позаду. Ось так перекручуємо їх між собою, накидаємо на гачок робочу ниточку і затягуємо вузлик перший. І набираємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Далі вставляємо гачок в першу петлю, ось сюди. І робимо з'єднувальний стовпчик. Захватуємо робочу ниточку і протягуємо через 2 петлі на гачку нашу робочу ниточку. Ми, бачите, з'єднали в кружечок наші 4 повітряні петлі. Набираємо тепер 3 повітряні петлі і в'яжемо бабусин квадрат. В кожному ряді там буде додаватися рапорт, я вам покажу як. Значить, в цей кружечок зараз нам треба зв'язати 4 квіточки такі з 3 стовпчиків з накидом. Замість першого стовпчика з накидом у нас 3 повітряні петлі. І зараз ми ще в'яжемо 2 стовпчики з накидом в цій квіточці. Перший стовпчик з накидом. І робимо накид на гачок, вставляємо гачок всередину цього кола, захватуємо робочу ниточку, витягуємо її. На гачку у нас 3 петлі. Робимо накид на гачок, пров'язуємо через 2 петлі, робимо накид на гачок, пров'язуємо через 2 петлі. Бачите, у нас вийшов така ось квіточка, 3 стовпчики з накидом. Тепер ми робимо 3 повітряні петлі
І в'яжемо ще одну таку квіточку. Накид на гачок, вставляємо гачок в кружечок, а ось цей хвостик я підв'язую. Витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо 2 петлі на гачку, 2 петлі на гачку. Накид на гачок, вставляємо гачок в кружечок, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо по 2 петлі. І ще раз накид і пров'язуємо по 2 петлі. Тепер знову 3 повітряні петлі і в'яжемо ще 2 секції нашої квіточки. Накид на гачок, пров'язали накид, пров'язали стовпчик з накидом. Так, все загубила. І накид, пров'язали ще один стовпчик з накидом. Так. Це вже 3-я секція і 4-та секція зараз буде ось тут. Робимо 3 повітряні петлі, накид на гачок і пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Так, і закінчуємо знову 3 повітряними петлями. 3. Все, наш перший квадратик готовий. Нам треба тепер з'єднати кінець і початок ряду. Вставляємо гачок в 3-ю повітряну петлю, ось сюди. Робимо з'єднувальний стовпчик. Так, і наступний ряд, для того, щоб нам його пров'язати, нам треба повернути ось так наш квадратик, тому що кожен наступний ряд в'яжеться з іншої сторони, для того, щоб квадратик потім був рівненьким. Так, дивіться. Тепер я не роблю повітряні петлі, я роблю фальш стовпчик з накидом. Тобто, ось моя петля на гачку, вставляю гачок ось сюди, там, де я робила 3 повітряні петлі, витягую робочу ниточку, бачите, тепер у мене 2 петлі на гачку, і пров'язуємо ці 2 петлі на гачку і 1 повітряну петлю. Це у нас замість першого стовпчика з накидом. І в'яжемо сюди ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. В цьому ряді у нас буде 8 таких рапортів, таких квіточок, замість 4 ті, які були в першому ряді. Між кожними 2 на поворотах ми будемо робити по 3 повітряні петлі. 3 повітряні петлі зробили і робимо знову сюди 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Так. Тепер робимо точно такий же рапорт. Ось тут. Між цими 2 рапортами ми не робимо вже стовпчики з накидом, бо у нас тут повороту немає квадратика. Значить, ми одразу робимо накид на гачок, вставляємо гачок в арку і пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. 2, 3. Тепер робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І робимо знову 3 стовпчика з накидом в цю ж арку. 1, 2, 3. Бачите, у нас виходить ось такий квадратик. Далі робимо так само ось тут і ось тут. По 2
по 2 рапорти з 3 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 3 повітряні петлі і 1, 2, 3. Якщо у вас гачок дуже погано ковзає по цій рафійці, бо вона схожа на пряжу металік, ви можете на ватний диск налити трохи олії, наприклад, там, звичайної кухонної олії, на якій ви смажите, да, без запаху, або олійка для тіла. І трошечки змащувати гачок, і тоді буде рафійка дуже добре ковзати. І ще 2 рапорти з 3 стовпчиків, між якими буде по 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І сюди ж 3 стовпчики з накидом. Так. Все. Тепер ми будемо міняти ниточку. Так, дивіться, як ми змінюємо колір. Так, робимо з'єднувальний стовпчик в 3-ю повітряну петлю першого стовпчика, да, для того, щоб з'єднати цей ряд. Ось так робимо з'єднувальний стовпчик. Я витягую трошечки ниточку. Так, обрізаю її. Хвостик прибираю. Протягую ниточку в іншу сторону. Роблю вузлик з цим хвостиком, щоб трималась ниточка. Роблю ось так петлю, протягую якийсь зі стовпчиків і затягую вузлик. І ось цей хвостик ховаю між стовпчиками. Чого я це роблю? Для того, щоб обрізати не під корінець ниточку, а для того, щоб був якийсь запас. Що якщо вузлик розв'яжеться, щоб у нас не розпустився квадратик. І обрізаю хвостики ось тут. І ось тут на початку, там, де ми тільки починали в'язання, обрізаю хвостики. Так, тепер дивимося, де у нас лицьова сторона, де виворітна. Ось це лицьова, ось це виворітна. На лицьовій стороні косичка, ось ця верхня, вона трошечки якби на лице йде. Тут вона ніби як в іншу сторону, бачите, направлення. Так, і беремо нашу синю ниточку. Синю ниточку беремо. І я одразу роблю петлю. Дивіться, перекручую робочу ниточку на гачку. Ось так роблю вузлик. В будь-якому місці, де вам подобається. Я зазвичай це роблю ось тут, десь в центрі. Вставляємо в арку гачок, ось так, да, між 2 рапортів, ось тут. Беру цю петлю і набираю 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Так. Ось цей хвостик я тримаю і в'яжу ще 2 стовпчики з накидом, підв'язуючи ось цей хвостик. Накид роблю на гачок, витягую робочу ниточку і пров'язую стовпчик з накидом. Знову накид на гачок, витягую робочу ниточку і пров'язую по 2 петлі. Це перша наша квіточка.
готово. В цьому ряді ми додаємо по одній квіточці, ось тут по центру, бачите? А на поворотиках у нас так і залишається по 2 квіточки. Візьму гачок 3,5. Подивимося, які мені зручніше. Далі, ось тут на поворотику, да, в арку бокову, ми знову в'яжемо 2 рапорти, між якими буде 3 стовпчики з накидом. 2, 3. 3 повітряні петлі. І сюди ж в'яжемо 1 стовпчик, другий і третій. Так, ось так виходить. Далі, ось тут знову між 2 рапортами, ось сюди ми в'яжемо 3 стовпчики. Гачок я вставляю в арку, не в петлю, а в велику дірочку. Да? 1, 2, 3. Там, де у нас повертається бабусин квадрат, ми в'яжемо 2 рапорти, між якими 3 стовпчики, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, 3 повітряні петлі. І сюди ж знову 1, 2, 3. Знову без повітряних петель я роблю наступні 3 стовпчики. 1, 2, 3. Там, де у нас поворотик, я роблю по 3 стовпчики 2 рази через 3 повітряні петлі. 2, 3, 3 повітряні петлі. І сюди ж 1, 2, 3. Знову просто 3 стовпчики без повітряних петель. 1, 2, 3. І тут 2 рази по 3 стовпчики через 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, 3 повітряні петлі і 1, 2, 3. З'єдную з початком, з'єднувальним стовпчиком, трошечки підвитягаю собі петлю, повертаю іншою стороною і роблю фальш стовпчик з накидом. Вставляю гачок ось сюди в арку разом з петлею, витягую робочу ниточку і пров'язую 2 петлі на гачку і 1 повітряну петлю. В цьому ряді, це 4-й ряд, у нас буде, бачите, по 2 квіточки там, де у нас пряма частина квадратика, і знову на повороті по 2 рапорти, між якими у нас буде 3 стовпчики. Дов'язуємо сюди 2 стовпчики з накидом і на повороті в'яжемо 3 стовпчики, три повітряні петлі
3 стовпчики. Так. Далі в'яжемо знову 3 стовпчики між цими двома рапортами. Один стовпчик, другий, третій. Далі сюди знову 3 стовпчики. Сюди. І тепер знову робимо поворотик. І так до кінця ряду в'яжемо. Тобто тут ми в'яжемо знову по 3 стовпчики 2 рази, між якими будуть 3 повітряні петлі. Так, дійшли до кінця ряду. Робимо з'єднувальний стовпчик за початок ряду, за 3-ю петлю, яку ми робили на початку ряду. Ось так, витягуємо ниточку знову. Затягуємо ось цю петлю, перетягуємо ниточку на іншу сторону. Знову робимо вузлик за якусь з петель, які тут є поблизу. За яку? Ну, наприклад, за ось цю. Так. І ховаємо хвостик між стовпчиками. Ось так. Обрізаємо його і знову переходимо на першу ниточку. Ось тут також хвостик я обрізаю. Так, і знову чіпляємо ниточку, з якої ми починали. І наступні 2 ряди ми в'яжемо цією ниточкою. Повертаємо знову собі спинкою, там, де у нас верхня косичка відвернута від нас. Я знову буду починати ось тут з центра. Робимо петлю, зав'язуємо вузлик ось тут, такий. Так, вставляємо гачок в арку, витягуємо цю петлю собі наперед і тримаємо хвостик. Робимо 3 повітряні петлі і в'яжемо ще 2 стовпчика з накидом. 1, 2. Так, в цьому ряді у нас буде 3 рапорти без повітряних петель між стовпчиками, і на поворотах буде у нас знову повітряні петлі для того, щоб зробився квадратик. Так, тут на поворотику робимо по 3 стовпчика, між якими у нас буде 3 повітряні петлі. І в цю ж арку робимо ще 3 стовпчика. 1, 2, 3. Тут ми робимо 1, 2, 3 рапорта без повітряних петель між ними. В кожному ряді у нас буде додаватися по одному рапорту на прямій частині квадратика. Тобто в наступному у нас тут буде 4 квадратика, далі 5, 6. І таким чином ми в'яжемо собі квадратик потрібної величини. Дивіться, у мене в цій сумці
Зв'язано, дивіться, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 рядів квадратика. Закінчую я основним кольором чорним. Тобто, якщо ми починали з золотого, то закінчуємо на 14-му ряді чорним кольором. І розмір квадрата у мене вийшов 33 сантиметри. Тобто 33 на 33. Так, і ширина сумки у нас буде, у мене вона 21 см, але можна якби трошечки і ширше, але тоді вам може не вистачити. Якщо ви в'яжете одним кольором, і у вас два мотки ось цих великих металіка, то можна навіть ширше робити. Коли ми зв'язали нашу деталь прямокутну, можна її розтягнути руками, бо ця рафійка трошечки скручується. Це нормально, у мене також воно скручувалося. Розтягуємо руками і робимо їй ВТО. Беремо праску, кладемо обов'язково якусь тканину бавовняну, щоб не попалити рафію. Цей матеріал, щоб не спалити. І гарнесенько відпарюємо праскою. Вона може трошечки липнути, коли ви її розігрієте праскою. Це нормально, воно висохне і воно не буде вже липнути там або облазити, тобто нічого з ним не трапляється з цим матеріалом. Бачите, я її відпарила, і ось вона у мене вирівнялася в рівнесенький такий квадратик. Ми з вами зв'язали два квадрати по 14 рядів. Рядочки перераховуємо ось так, да, починаючи з центрального. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Я вирішила все-таки в'язати однотонну сумку, тому що мені цей колір подобається сам по собі, як він є. Мені здається, другий колір тут зайвий. І тепер мені треба зв'язати одну довгу боковину, яка буде дном і боками сумки. Ми вже відпарили наші квадратики, тому ми їх поки відкладаємо і починаємо в'язати боковину. Ви можете, в принципі, боковину робити будь-якої ширини, навіть більше, ніж у мене, або навпаки менше. У мене від першого мотка залишилось ще ось стілечки пряжі, то якщо можна її взагалі зробити такою вузькою, і буде вона як сумка тоут. Для такої сумки, як моя, чорна, да, чорно-золота, ми набираємо 41 повітряну петлю. Робимо вузлик. Вузлик у нас не рахується. І починаючи з наступної петлі, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 41. Набрали 41 петлю, відступаємо 3 петлі від гачка. Дивіться, 1, 2, 3. Петлю на гачку не рахуємо. І в четверту петлю в'яжемо стовпчик з накидом. Це наша бокова квіточка, вона буде складатися в одному ряді з 2 стовпчиків, а в наступному ряді з одного стовпчика. Тобто ми будемо чергувати в шаховому порядку, у нас в'яжеться цей візерунок. Далі
Так от розпустили і тут підзатягнули її. Так, і можемо переходити на другий ряд. Один, два, три повітряні петлі робимо. І тепер тут сюди ми нічого не в'яжемо вже, да, як ми тут в'язали, половинку квіточки робили. Ми одразу в'яжемо квіточку, 3 стовпчики в ось цю арку. 1, 2, 3. І так продовжуємо до кінця ряду в'язати в арки по 3 квіточки. В останню петлю, що ми робимо, я вам покажу. 2, 3. Ось так. Дійшли до кінця ряду. У нас вийшло повних квіточок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І в кінці ряду, дивіться, у нас тут, значить, 3 повітряні петлі і 1 стовпчик зв'язаний. В третю повітряну петлю ми в'яжемо 1 стовпчик з накидом, якби завершуючи цей ряд. Робимо 3 повітряні петлі, піднімаємося на 3-й ряд. І в 3-му ряді знову в шаховому порядку ми будемо в'язати з краю 2 стовпчики. І тут 2 стовпчики в крайню петлю, а по центру по 3 стовпчики. І так ми будемо чергувати постійно. В одному ряді, в парному ряді ми в'яжемо по 1 стовпчику з країв, а в непарному ряді ми в'яжемо по 2 стовпчика. Бачите, я зробила 3 повітряні петлі, і в цю ж першу петлю я зв'язала 1 стовпчик. Ніде повітряні петлі ми вже не в'яжемо між квіточками ось цими. Ми так от продовжуємо в'язати необхідну кількість рядочків. 3. І так до кінця ряду в'яжемо. Дійшли тут до кінця ряду, і бачите, я в крайню петлю, да, яка у нас іде за останнім цим рапортом попереднього ряду, я сюди в'яжу знову 2 стовпчики з накидом. І 3 повітряними петлями я піднімаюся на 4-й ряд. В 4-му ряді я знову в'яжу, залишаю тут 3 повітряні петлі і починаю з оцієї арки в'язати. Да, по 3 стовпчика в квіточці. В чорній сумці у мене було пров'язано 74 рядочки боковини, але я рекомендую вам все-таки зв'язати, наприклад, 74 ряди і почати приєднувати основи до боковини, бо можуть бути нюанси. Тобто, я виявила, що я тут не дов'язала. Що можуть бути нюанси з приводу того, що як у вас ляже боковина до основи. Тобто, може, треба буде трошечки дов'язати або розпустити. Зараз ми дійдемо до 74 рядів, і я разом з вами буду прив'язувати боковину до основи.